Хочу поговорити про радість. Слава Ісусу Христу! Мене звати отець Олег Кобиль, я є священником Української греко-католицької церкви. Сумний християнин є сумнівний християнин. Це означає, що ми повинні використовувати спорт як знаряддя для досягнення цієї радості. Це почуття радості відчуваємо в дуже простих певних моментах нашого життя, повернення наших близьких людей, якісь чудові новини, чи з фронту, чи новини з нашої роботи. І ми починаємо бути радісні. Але, звичайно, є багато інших новин, є багато інших стресів, які немовби замінюють те добре, що є, і ми починаємо себе заганяти в стрес. Тому заняття спортом є чудовим виходом з цього. Для вироблення того самого дофаміну чи окситоцину, цих певних гормонів, які нам допоможуть свій стан налагодити. І пам'ятаємо, що Бог не хоче, щоб ми сумували. Християнство є радісне, наші богослужіння є радісні. І Господь хоче, щоб ми раділи. Радість є одним з плодом Духа Святого. І не може людина бути в постійному сумі, в постійному стресі і почуватися, що вона є близько Бога. Людина, яка є близько Бога, духовна людина, вона завжди має в собі плоди Духа Святого. А він є на другий, після любові. Любов, радість і так далі. Тому пам'ятаємо про те, щоб бути радісними. І цю радість ми відчуваємо в досягненні певних результатів нашого спортивного життя. Зараз я покажу вам дуже просту, звичайну вправу для укріплення верху нашого тіла, де знаходиться наше серце, де знаходиться той осідок нашого духовного життя. І, звичайно, укріпити ці руки, за допомогою яких ми можемо робити багато добрих справ, багато добрих діл. І тому, для того, щоб бути сильнішими, ми можемо зробити звичайне віджимання від підлоги. Покажу, як це робиться. Ви всі це знаєте. Ми можемо це робити по кілька підходів, коли ми, наприклад, спочатку не варто себе переобтяжувати, ми можемо зробити 10 разів. Коли ми, наприклад, зробили вже 10, ми чуємо, що ми маємо більше сили, ми можемо наступне тренування зробити більше. Але важливо робити 1-2 хвилини між так званими підходами до цієї вправи. Ви станете сильніші і, звичайно, ваше тіло стане краще. Для чого воно має бути краще? Тому що ми маємо радіти і маємо прославляти Бога в тілах і душах наших, бо Божі вони. Слава Ісусу Христу!